Повертаємося до статті першого ділового і продовжуємо наше мовлення. У листопаді минулого року Україна таки отримала транш від Міжнародного валютного фонду, ну і заразом домовилася про продовження діючої програми співробітництва ще на 6 місяців. Відтак, у новому році уряд чекає нових позик. Ну і при цьому, за словами прем'єра Дениса Шмигаля, перегляд діючої програми «Стендбай» відбудеться вже у лютому. Та чи дійсно перспектива отримання нового траншу є реальною, особливо якщо взяти до уваги, що частина тих самих структурних маяків, зазначених у меморандумі з фондом, досі не виконана. Навіщо Україна продовжує позичати гроші МВФ? Про все це далі ми будемо говорити із гостем. Ще раз зазначу, це Євгенія Ахтирко, аналітик. Пані Євгенія, вітаю вас. Добрий день. Дякую, що також долучилися до нашого ефіру. Пані Євгенія? Так, слухаю вас. Так, чутно. О, добре. Отже, розпочинаємо. Давайте почнемо саме от з тих структурних маяків, да, що вказані в меморандумі з МВФ, і які мають бути виконані українською стороною. Що можна сказати на зараз? Який відсоток з цих маяків вже виконаний? Які ключові пункти Україна вже здійснила? Які ще стоять під питанням? Ну, насправді маяків досить багато, і вони мають бути виконані впродовж першого півріччя цього року. І вони розділені на декілька пунктів, які передбачають, які включають банківський сектор, енергетичний сектор, фіскальні показники, а також антикорупційні заходи. Чи вдасться Україні, як ви говорите, за ці півроку виконати всі ці необхідні маяки, на вашу думку? Ну, треба сказати, що виконання цих маяків не є чимось неможливим, але є досить високі ризики того, що Україна все-таки не зможе їх виконати, і вимоги МВФ щодо видачі нового траншу не будуть задовільними, і мабуть, що є великий ризик, що все-таки ми не отримаємо ці гроші, як заплановано. Тобто ризик є, і він немалий. Немали, так. Зрозуміло. Давайте тепер будемо по деяких пунктах проходитися, да? Зокрема, які дійсно можуть звести на нівець отримання чергового траншу і подальшої співпраці з МВФ. Наприклад, до кінця грудня Україна повинна була оприлюднити результати аудиту коштів, витрачених з ковід-фонду. Тим не менш, якась інформація з цього приводу почала вже з'являтися минулого тижня, якщо я не помиляюся. І там таки підтвердилися порушення на мільярди гривень. То чи не стануть ці результати негативними? Негативним фактором для того, аби МВФ подалі надавав транші, зокрема, також і подальша співпраця з іншими іноземними інвесторами? Саме от, якщо ми так вже конкретно будемо по деяких пунктах. Ну, я думаю, що саме цей пункт вже не буде на заваді, бо це минула історія. Що сталося, то сталося. Так, мабуть, що порушення були. Ну, уряд буде намагатися надавати якісь пояснення, тому що це відбулося, як ці кошти були витрачені, але так, це був важкий рік, мабуть, що погодилося на розширення дефіциту бюджету. Перевищення цього дефіциту бюджету, який був дозволений на 2020 рік, не було. Ну, це минула історія, і вона, мабуть, що буде закрита. Якщо щось встане на заваді, то, мабуть, що не результати аудиту ковід-фонду. Цей пункт, якщо ви говорите не суттєве, давайте перейдемо ще до наступного. Зокрема, до кінця січня уряд мав ухвалити дорожню карту щодо виведення Приватбанку, Ощадбанку на ринок приватизації. А Офіс Генпрокурора до кінця грудня він мав опублікувати звіти за півроку щодо проваджень проти екс-власників банків, виведених з ринку з початку 2014 того року. Якщо, скажімо так, роботи щодо підготовки приватизації цих об'єктів, вони дійсно ведуться? А от справи щодо екс-власників банків, то тут вже велике питання. Що можна сказати про цей маяк, якщо його буде недовиконано? Є шанси надалі співпрацювати з МВФ? Мабуть, що є. Ну, знов-таки, треба робити пояснення, що робиться, що намагаються робити, і чому щось не вдається. Ну, звичайно, що стосується дорожньої карти, то всім зрозуміло, що можна зробити карту, але треба надавати пояснення, мабуть, чому все-таки приватизація і зрушення і зменшення цієї частки, мабуть, що це не на найближчу перспективу. Якщо ця дорожня карта буде, то, мабуть, що все-таки буде інформація про те, що чому
приватизація буде відкладатися. Ну, а питання саме екс-власників. Тут також велике ще питання стоїть в цій історії. Так, це також велике питання, і це, власне, де треба вже застосовувати владу і показувати якісь результати, і, мабуть, що немає на заваді ніяких результатів. Ну, мабуть, що це одне з питань, яке досить важко буде виконати, і те, що я сказала, що є високі ризики, то, мабуть, що щодо цього структурного маяка... Його можна віднести до цього ризику високого. Ризики, які треба... які треба виконувати, до яких буде придивлятися, мабуть, що МВФ, але є ризик, що він не буде виконаний. Угу. Звичайно, також не оминув питання оприлюднення результатів щодо конкурсу на посаду голови САП. От наскільки ця історія може розтягнутися, і також наскільки це критичний маяк для МВФ? Я вважаю, що це дуже критичний маяк. І питання дуже затягнулося, і ми бачили велике невдоволення західних партнерів результатами конкурсу. Угу. Вони зараз в підвищеному стані, і, мабуть, що зараз з боку влади немає бажання форсувати це питання, щоб вирішити його впродовж найближчих місяців. Ну, принаймні, у України ще декілька місяців, щоб показати якийсь результат з цього приводу. Але це також, саме цей маяк, це високий ризик, і влада буде намагатися чинити спротив його виконання. Пані Євгенія, ви також заявляли про один із трьох, якщо не помиляюсь, коли ви перераховували, критичних моментів для МВФ, це також енергетичний сектор. Що саме тут ви мали на увазі? Це питання газу. І ми знаємо, що саме до газового ринку МВФ ставиться дуже пильно. Він вважає це так званими квазіфіскальними ризиками. Угу. Якщо бюджет Нафтогазу і баланс Нафтогазу буде погіршуватися і будуть структурні перекоси в нафтогазовому секторі, то це буде викликати великі запитання з боку МВФ. І зараз тут дійсно є великі ризики. Ми бачимо, що ціна газу підвищується. Є намагання уряду створити пільгові умови для низки виробників, досить великий список. І досить цікаво, як буде реагувати на це МВФ, бо це закладає високі ризики саме для бюджету Нафтогазу, і як держава буде з цим справлятися, бо якщо у Нафтогазу не буде своїх потужностей ці перекоси виправляти самостійно, то, мабуть, що потребуватимуть це додаткових коштів саме з бюджету, державного бюджету. Зрозуміло. Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, можливо, ви також ще можете надати приклади якихось таких ключових чинників, які можуть стати на заваді співпраці України, МВФ, отримання Україною наступного траншу. Про які ще так кричущі, скажімо так, моменти можна сказати? Ми, мабуть, про них вже поговорили. На наш погляд, це газові питання і це питання антикорупційного порядку денного. Зрозуміло. Зрозуміло. Пані Євгенія, якщо ми так поглянемо з такої сторони на співпрацю України з Міжнародним фондом, ми такий меморандум цей оцінимо таким чином. Ось скажіть, от дійсно, Україні необхідні ці запозичення? Наскільки вони в глобальному сенсі необхідні? Адже вже була тривала пауза між отриманням коштів, але тим не менш обвалу економіки не сталося. Про обвал економіки дійсно не йдеться. Але ці гроші досить критичні. Треба розуміти, що запозичення від МВФ закладені в бюджет країни, а саме фінансування дефіциту бюджету. Це означає, що Україна розраховує на ці гроші і, мабуть, що під час ухвалення бюджету, його розробки, це були саме цей джерело грошей прописувалося як джерело фінансування. Тобто
до інших джерел України, це внутрішні запозичення або зовнішні запозичення Україні або за дорогі, або недоступні. Пані Ганя, але все ж таки ми ці запозичення все одно постійно, рок за роком повертаємо. Ми якийсь певний відсоток за них сплачуємо. Наскільки це все ж таки велике навантаження? Ну, це найдешевші гроші, які може знайти Україна зараз в світі. Тобто, якщо запозичувати просто на приватних ринках, залучати приватний капітал, це завжди буде дорожче. Казати, що МВФ ми зараз не виконуємо, то не виконуємо, знайдемо гроші на міжнародних ринках. Ну, ми бачимо, як погіршується ситуація щодо України, геополітичні ризики зараз на максимумі знаходяться. І, мабуть, якщо ситуація поліпшиться найближчим часом, то відголосок цих подій, що є зараз, міжнародні інвестори будуть пам'ятати, що досить довгий час, і Україна як позичальник для міжнародних інвесторів буде відсутня деякий час. І саме тому це пільгове кредитування від наших західних партнерів стає дуже важливим. Зрозуміло. У продовження ще теми, останнє запитання закордонних грошей. Євросоюз, відомо, надасть додаткову макрофінансову допомогу Україні на 1,2 мільярда євро. На що саме підуть ці кошти? Ну, знов-таки, я б сказала, що все-таки ця підтримка, яка була досить несподіваною, але вона на даний момент має більш таки моральну підтримку для українського уряду, взагалі для населення взагалом, бо досить важкі часи і, мабуть, що отримати підтримку від Заходу в такий час – це дуже важливо. На що спрямована ця, як ви сказали, моральна підтримка? Ну, це не моральна підтримка, це все-таки гроші. І вони, це поточне фінансування бюджетних витрат. Тобто ми бачимо, що зараз, якщо подивитися на запозичення, які Україна робить на внутрішньому ринку для покриття дефіциту бюджету, це розміщення ВТП, ситуація досить складна. Ані внутрішні інвестори, ані зовнішні інвестори зараз відмовляються від купівлі ВДП. І, мабуть, що потрібні, якщо найближчим часом зросте потреба у бюджетних грошах, це може статися будь-якого моменту, то ось ці гроші. Якраз на часі. Так. Зрозуміло, пані Євгенія, дуже дякую вам за відповіді, за те, що завітали до нашої програми скайпом. Дякую вам. Нагадаю, наші гості – це Євгенія Ахтирко, аналітик. Залишайтеся. Надалі з нами повернемося. Скоро знову ж таки будемо обговорювати не менш важливі новини і події.